Понад 20 будівель, зведених задовго до єгипетських пірамід, виявили у селі Шипинцях Чернівецької області. Місцевість досліджують разом українські та німецькі науковці. Історики припускають, що знайденому поселенню щонайменше 5 тисяч років. На місці побував наш кореспондент Мирослав Солунар. На полі площею майже 20 гектарів пліч-опліч працюють німецькі та українські вчені. Квадрокоптер робить 3D-карту місцевості, а ось цей пристрій знаходить металеві конструкції під землею. Ця техніка необхідна німецьким науковцям, аби дослідити давні поселення. Далі зображення передається на центральний комп'ютер. Це один другий будинок. Будинки, які ми знайшли, і що нас здивувало, що вони обгорілі. Там величезна кількість матеріалу, не тільки щоденний посуд, а ще елементи культури. Це різні фігурки та витвори мистецтва. Саме тут, у Шипинцях, дослідники знайшли перші поселення. На глибині 1,5 метра виявили рештки будівель, яким щонайменше 5 тисяч років. Проте скільки людей проживало тут, науковці достеменно не знають. Унікальність ще й в тому, кажуть вчені, що в Шипинцях рештки трипільської культури знайшли швидше, ніж на Київщині. Шипинці відоме, дуже відоме поселення з 19 століття. Потім воно якось так забулося трохи, а його називали Буковинська Троя, його так і називали свого часу, в 19 століття. Спочатку знайшов, як це часто буває, місцевий житель, коли копав колодязь чи якісь там свої господарські ями, і знайшов там глечки красиві. Придавнє поселення в цьому селі вперше виявив Василь Арійчук. Жителька села пані Орися показує фотографію свого родича, яка зберігалася в неї вдома. Жінка стверджує, це саме він. Вперше на Буковині разом з Іваном Прокоповичем вивчав археологічні розкопки тут на Баличинці, на цій землі. Про те, що це поселення має велике історичне значення, стверджують і історики. Важливість значення для світової історії – це колосальна. Тобто ми стаємо, наша от територія сучасна Шипинська, умовно, не тільки Шипинська, да, по території Трипільської України, це стає на одному рівні з культурами єгипетською, шумерською, тобто великі гігантські поселення, які існували, населення, яке тут декілька тисяч людей проживало. Місцеві жителі і надалі продовжують викопувати рештки давніх помешкань, каже пані Орися. Черепки знаходимо, грошей нема. Вчені поки продовжать вивчати особливості тамтешнього поселення. Однак кажуть, більше інформації зможуть отримати тільки після археологічних розкопок, які запланували в Шипинцях на майбутнє.